Я досліджую світ. Перший клас. Як поводитись серед природи? Підготували Фальченко Тетяна Василівна, Нігрей Оксана Олександрівна. У природі все тісно пов'язане між собою. Людина – частина живої природи. Вона не може жити без повітря, води, рослин і тварин. Якщо клуби диму фабрик і заводів забруднюють повітря, якщо стічні води забруднюють річки, ставки, то страждає не лише природа, хворіє і страждає людина. Люди розуміють, що, охороняючи природу, охороняють багатства і красу рідної землі. Зараз ми з вами складемо правила поведінки серед природи. Не руйнуй мурашники. Не руйнуйте пташині гнізда. Не рви квіти. Не топчи гриби. Не ламай гілки дерев. Не лови метеликів. Не лови диких тварин. Не галасуй у лісі. Не смітити у лісі. Не розпалюй вогнище у лісі. Пам'ятайте, що окрім вас в природі знаходяться тисячі живих істот, для яких природа є будинком.